була дуже добра зустріч з президентом, і ми обговорили ряд питань, в тому числі і події на Сході, в тому числі імплементацію мінських угод. Хочу підтвердити, що ця зустріч була дуже продуктивною. Позиція президента Фінляндії є достатньо послідовною і принциповою. Він висловлює її постійно під час нагоди щодо оцінки подій в Україні. Ми маємо в особі президента повну підтримку.